У Конотопі рятувальники гасили пожежу у приватному будинку. Загорання сталося пізно ввечері 4 липня. Коли фахівці ДСНС прибули на місце, вогонь вже поширився на підлогу, стіни та речі домашнього вжитку. Ймовірно, дана пожежа виникла саме через коротке замикання електричної мережі. Вогонь швидко поширився по дерев'яних конструкціях будинку, а тому миттєво охопив покрівлю та перекриття на значній площі. Близько 1-ї години ночі рятувальники ліквідували дану пожежу. Внаслідок події ніхто з людей не постраждав.